ви можете відкликати сертифікат для дострокового припинення його дії. Перейдіть на сайт акредитованого центру сертифікації ключів Приватбанку acsk.privatbank.ua. Виберіть вкладку «Онлайн-сервіси» та натисніть «Відкликати сертифікат». Відскануйте QR-код за допомогою кнопки «Сканер» у «Приват24». З'являться всі сертифікати, які ви отримували раніше. Скористайтесь фільтрами за статусом, типом підпису, сховищем ключів і користувачами або сортуванням на сторінці. Оберіть необхідні сертифікати і натисніть кнопку «Відкликати». Підпишіть заявку на відкликання за допомогою Smart ID або використавши ключ на вашому пристрої. Якщо ви вибрали Smart ID, відскануйте QR-код за допомогою Privat24 та введіть пароль до ключа. Якщо ви обрали JKS, перетягніть файл з особистим ключем, що має розширення JKS, на сторінку сайту, або виберіть його на вашому пристрої. Введіть пароль до сховища ключів. Готово! Сертифікат ЕЦП відкликано!